Ти будеш завжди там, завжди перебувати!
Зникай, цар Іроде, окаянний кате! Друже мій любий, друже прилюбезний, до вечора до тебе у глибокій мислі! Ось так, Рок! Ось так, не суть розкішників світу! Є ж не не віка вже інший стрибиться, і царство його кінець розориться. Слуга його знатний, всім явний, за те й пекеля висунув до ванни. О, Іроде прокаянний! Казав нам Бог, по коляді ходив! Не буде готувати, ти Боже, жито, пшениця, всяка спиця, всяка вашниця. У полі я прох, а тобі добро, Христа зробіть! На віку його! Тобі Макдональд. Ні, варто зараз. А, є. Конечно, я тут у нас у вас. Да. Ясно. Помотаем. Я прикольно. Вот это вот за сегодня шанс. Юрий Мороз. Так, налево. Ну що, п'ємо каву? П'ємо каву, йошки. А я... Танцуємо, уходимо. Кому молоко, що? Це нам дали. Ще, каву, каву. А, дітям. Сім, нібито вони там рахували. Гаряча кава. Я потримаю, поки ви бідам, добре? Дітям і дівчатам Дуже синій! О, що упало? Дівчата! Ой, що упало? Забирай! Так, цукор, цукор, цукор! Ти взяв чи? Так, я взяв, я взяв! За кожну викорену цигарку вжимається 30 разів. Оце в мене було так на казарму. Я не знаю, мені казав, що більше дешевше. А вихідний день, завтра може більше. На чому з цим учим? Ora, Dio, voglio, Cristo.
заходиться, голова ходиться, а не виспівай, зарені дай, покріті дай, а на сіні край, чудо, чудо, горіцай. Ангели служать, ангели служать, царині своєму. Ти вертеті, творять його волю. Христо зробиться, Бог походиться, ангели співають, царині дітей, покріті дай. Люди вас не слушають. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Так ти дай крестовий, так ти пілий мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.